Тисячі паломників приїхали на Прикарпаття. У Погоні на Тисменичині у монастирі Успіння Матері Божої молилися на 24-й міжнародній прощі Вервиці. Цьогоріч вона приурочена молитві за мир і єдність церкви з нагоди року родини. Програма міжнародної прощі, як і попередніх років, була насиченою різними духовними заходами. Розпочалася у суботу по обіді із винесення ікони Матері Божої. Вшанування чудотворної ікони Матері Божої, цариці Покуття, є особливістю прощі у Погоні. Адже люди приходять із різними бідами. Дуже багато можна різних прикладів привести, таких безнадійних, яких були вже ось. Сьогодні приходить чоловік, приходить сьогодні, каже, дякую Богородиці, що Богородиця помогла. Каже, жінка ходила вагітною дочкою. І, каже, лікарі сказали, все, або хвороба невилікована, або те. І, каже, ми в страсті носила ікону Богородиці. Каже, носила ікону Богородиці, каже, і дитина народилася здоровий, нормально все. Також були спільні молитви на Вервиці, богослужіння, молодіжна програма. У вечірній час віряни прийшлися разом з стежками хресної дороги. У церквах відбувалися нічні чування, а просто небо при запаленій ватрі звучали духовні пісні та розважання. Щороку для вірян готують цікаві новинки. Кожного року ми стараємося чимось людей здивувати. Сьогодні ми вчора посвятили якраз оці патариці, які для нашого храму. Оце все є вишивка. Вишивка, унікальна вишивка. Майстер викладає у цій вишивці 10 стебків в одному квадратному міліметрі. І ось це бачите, і також значить, той хрест вишитий, значить, та пам'ятка з черпа, ну і патериця Ісуса Христа. Віряни, окрім особистих подяк і прохань, молилися за мир в Україні. Ласки для своєї родини, для сім'ї, для України, в першу чергу миру вимолювати. Ми вперше стараємося вже багато років такі всі святі місця відвідувати. Ми тут вперше дуже раді, надіємося, що на нас йде ласка Божа. Просити, так як завжди, для України миру, здоров'я для сім'ї, для родини і всього для нас всіх найкращого. Наступного року у Погоні відбудеться ювілейна 25-та міжнародна проща Вервиці за мир і єдність церкви.